Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, шановні ліквідатори Чорнобильської аварії. В 1986 році, 26 квітня, ви перші ліквідували страшне лихо, яке врятувало Україну, Європу, в цілому світ. Але так, як працює Верховна Рада, яка вчора не могла подолати вето і віддати вам належні не пільги, а віддати державні гарантії. Чому? Тому що ви виконували обов'язок перед людьми. За цей період, який минув після 28 грудня 2014 року, коли були повністю ліквідовані всі пільги як інвалідам, як ліквідаторам, так і дітям, громадські організації, Всеукраїнське об'єднання чорнобильців України зверталися неодноразово до депутатів Верховної Ради, до уряду, відбувалися з'їзди чорнобильських організацій, відбулися в березні парламентські слухання по Чорнобилю. І ті невеличкі крихти, коли відбулося погодження Чорнобильського комітету, я говорю про законопроект 2093, відбулися погодження в цьому законопроекті Міністерства соціальної політики, то невеличке те, що держава зобов'язана віддати. В першу чергу мова йде про лікування інвалідів першої і другої категорії, медичне дослідження учасників і ліквідаторів Чорнобильського лиха. І сьогодні Верховна Рада, не подолавши вето, залишила вас сам на сам. Сьогодні ви є самі з тією дороговизною цін на онкохвороби, які вас супроводжують. І мною був підготовлений цей законопроект. В його підготовці взяли участь як українські чорнобильські організації, так і організації міста Біла Церква. Чому? Тому що сьогодні в Білій Церкві наліковується 4 тисячі ліквідаторів Чорнобильської аварії. Біла Церква вже втратила 1000 громадян померлими. Сьогодні ми маємо 2500 інвалідів. І я наполегливо звертаюся до Володимира Борисовича Гройсмана зустрітися з народними депутатами, з представниками Чорнобильської організації для того, щоб все-таки прийняти спільне рішення, яке обіцяв він на парламентських слуханнях з організацією. Друга проблема, яка сьогодні під час запитань уряду, яку я хотів би загострити увагу, це невирішене питання з професійно-технічною освітою. Бравурний виступ нового міністра освіти Лілії Михайлівни Гриневич говорить, що ситуація управляється, ситуація стабільна з закладами професійно-технічної освіти. Але це є неправда. Сьогодні місцеві адміністрації збираються подальшому закривати навчальні заклади, вже приглядаються до територій і до майна. І сьогодні Верховна Рада цю неділю не змогла навіть приступити до подолання вето законопроєктів 380-32 і 383 для того, щоб включити в державний бюджет заклади освіти, які є по Конституції, професійно-технічна освіта повинна утриматися за закладах освіти і за рахунок державного бюджету. І я прошу нового міністра освіти, Лілія Михайлівна, з освітою сьогодні треба закінчити авантюри і те, що відбувається сьогодні, те, що відбулося з професійною освітою, заставило наших 25 тисяч юнаків шукати, 25 тисяч юнаків шукати щастя або навчатися в навчальних закладах Польщі, Чехії і Угорщини. І я хотів би попросити, щоб ті законопроекти, які ви сьогодні продекларували, законопроект про освіту, не повинен йти перший. А я звертаюся до всіх освітян, щоб в цілому всі освітяни, громадська спільнота, експертна спільнота прийняла участь в створенні нової, старої концепції, а після цього вже треба підводити закони, і після цього треба виконувати і будувати українську освіту. Дякую за увагу. Якщо запитань немає, колеги, ми дякуємо вам і брифінг завершуємо.